Як свідчить опыт попередніх выборов, основная колькасць кандидатов у депутата Калинкинского районного совета вылучается працовными коллективами. На другом месте сбор подписов инициативными группами. Нехто организує пікети, але більш ефективний шлях – сбор подписов непосредственно по місцу жыхарства виборщиков. Такая практика має свои плюсы. Громадянин, який має намір поставить свой подпис за конкретного кандидата, повинен продавить пашпорт, а на улицу з ним виходить далеко не усе. Увогуле, напомина проводимої виборчої кампанії у Калинковичах можна убачить повсюди. Відповідні плакати розміщені як у громадських місцях, так і у організаціях, у тим ліку районної поліклініці. Головного врача районної больниці Олександра Пархоменку 4 роки тому вилучив працівний колектив, який налічує більше як 1500 чоловік. За минулий час у установі многое змінилось. У першу чергу у плані оснащення сучасним медицинським обсталюванням. Гэта дозволяє економити як бюджетні сродки на проведення обследуванняў, так і час пацієнтам при одночасовому повышенні якості обслуговування. Гэта тим більш важно, що видатним здоров'ям значна частка місцевого насельства похвалитися не може. Правда, сподіватися тільки на медицину головний врач і депутат не раїть. Необхідно і самим клопотіться об власному здоров'ї, а тому Олександр Пархоменко підтримує усі міри, що предпринимаються у районі у гэтым накірунку. Должна бути мотивація. Мотивация работой, мотивация зарплатой. Здоровый человек – это, скажем так, хорошая зарплата, и, соответственно, все остальное – это уровень жизни и, скажем так, уровень жизни семьи этого человека. А когда нет такой заинтересованности, то, в принципе, люди не обращают внимания ни на здоровье, и ни на себя в том числе. Журналісти районної газети «Калинкинские новини» районну больницу наведують часто і не тільки як пацієнти. Тут, кажуть, завсюди можна знайти теми, цікаві для читачів. Хоч у сфері інтересів не тільки медицина, гонорові грамоти Національного сходу Республіки Білорусь і Державного комітету під руку, дипломи облвиконкома і грамоти патріаршого екзарха – усе гэта підтвердження високого професіоналізму журналістів. Серед тем, які пропонуються на апошній літучці – поліпшення жилевых умов калинковичан, развитие в районі сучасних сродков телекомунікацій, оборона правов споживцов. Головний редактор видання Іван Гарст признається, що дякуючи такой разностайності, він у курсі усіх подій, що відбуваються в регіоні. Гэта допомагає у тим ліку і депутатській діяльності. За чверть стагоддзя на посаді головного редактора Іван Гарст тройчі вибирався депутатом обласного совета і 5 разів районного. Каже, що на сесії рішення звичайно приймаються хутка, але гэтаму завсёды папярэднічае вялікая падрыхтоўчая работа. Іменно на комісіях ідуть жаркія спори, дискусії, обсуждення. Сколько денег, куда, на какие цели, чему отдать приоритет, что поставить во главу угла. Вот на эти вопросы. А потом уже, когда проходит, выносится этот вопрос на сессию, то создается иногда впечатление, что так все гладко, все решено, четко, никаких дискуссий и споров. Потому что вся основная работа проделана уже в комиссиях до этого. Олег Сентеров, Евгений Макеенко, телерадиокомпания «Гомель» с Калинковичем.